Дякую, вітання на годиннику 17. Саме час для новин на Суспільному Одеси, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Пожежа у таборі «Вікторія». Київський районний суд Одеси відхилив клопотання Миколи Стоянова, адвоката потерпілих дітей та їх родичів, про надання додаткових матеріалів, необхідних для проведення експертизи. Про це на засіданні повідомив суддя Віктор Чаплицький. Стоянов просив здійснити тимчасовий доступ до документів, якими володіє Департамент Державної архітектурно-будівельної інспекції Одеської області та виконавчий комітет управління капітального будівництва та Департамент архітектури та містобудування Одеської міської ради. Дане клопотання я навіть на обговорення не ставлю учасників процесу, я залишаю його без розгляду. Не зазначено, які документи, в яких організаціях, надати час, що зобов'язати зробити ці посадові особи, ну це не зрозуміло мені. Наступне засідання по справі призначено на 28 жовтня. Нагадаємо, пожежа в дитячому таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини, учасники танцювального клубу «Адель». Внаслідок пожежі загинуло троє дівчат – Софія Мазур, Сніжана Арпентій та Анастасія Кулініч. Всього у справі п'ятеро обвинувачуваних – екс-директор табору Петр Саркісян, його заступниця Тетяна Ланіна, інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій Валерій Дяченко та Леонід Бондар та екс-віцемер Одеси Зінаїда Цвірінько. На перехресті вулиць Дербасівської та Катеринівської встановили світлові панелі, які дублюють знаки світлофору на асфальті. На виробництво, доставку та монтаж панелей з бюджету міста виділили 103 тисячі гривень, розповіла речниця Одеської міської ради Наталя Мальцева. Наша знімальна група побувала на місці, де встановили пристрій. Більше подробиць розповість Юлія Мельничук. Так пішохідні переходи вулиць Дерибасівської та Катерининської облаштували світодіодними смугами, які вказуватимуть, чи можна перетинати дорогу. На цьому перехресті їх буде 4. Так, о 12-й годині дня монтували останню, розповів Артем Сидоренко, директор комунальної установи, яка проводить роботи. Каже, виробляють таку плитку в Україні. Осуществляется, то есть коммутация непосредственно с светофорным объектом, то есть там сигналы синхронизируются, и когда непосредственно на самом светофоре загорается красный свет, он дублируется светодиодным оборудованием. И когда зеленый, абсолютно аналогично. Эта плитка изготовлена по технологии, то есть у нее есть стандарт влагозащиты, то есть она не боится ни дождей, то есть ни влаги, и также она устойчива к другим фізичним воздействиям. За словами Артема, такі панелі в Одесі встановлюють вперше. Каже, якщо вони сподобаються пішоходам, вони з'являться по всьому місту. Якщо молодь в телефони не буде втикати, коли йде, і не дивитися, то може і спасе. Ну так, в принципі, думаю, краще буде. Так хоч, навіть коли дивимося телефони, дивимося вниз, видно, що красний, значить, треба стояти. Задумка прикольна, але многим все одно. Якщо немає машини, вони все одно переходять. Тому що воно горить, що воно не горить. Стояло б воно везде. А не тільки здесь. Юлія Мельничук, Христина Шкрябіна, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. 316 мешканців Одещини за минулу добу захворіли на коронавірус COVID-19. Серед них 164 випадки зареєстрували в Одесі, 152 – у районах області. Такі дані від прес-служби Одеської міської ради з посиланням на обласний лабораторний центр МОЗ України. Наразі 207 пацієнтів із таким діагнозом перебувають на стаціонарному лікуванні в міській інфекційній лікарні. З них 108 – в стані середньої тяжкості, 99 – у важкому стані, з них 8 – отримують кисневу терапію. Загалом від початку пандемії на Одещині захворіло 15 328 людей. В Україні ж нові коронавірусні рекорди. За минулу добу зафіксували понад 4700 випадків хвороби. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Рекордна кількість тих, хто одужав. За добу їх стало більше на понад 2500. Яка ситуація в регіонах, ви можете побачити на цій карті. Нових хворих найбільше зафіксували на Харківщині – 658 та в Києві – 383. Від початку пандемії в Україні інфікувалося понад 239 тисяч, 106 тисяч одужали, від ускладнень померли 4597 людей. Музей виборів відкрили в Одесі. У ньому зібрали зразки передвиборчої агітації від кандидатів та політичних партій, які балотувалися як на місцевому, так і на державному рівні. В експозиції – друковані матеріали, канцелярські товари, їжа, одяг. Речі, які політичні сили роздавали виборцям, аби завоювати їх лояльність під час голосування. Музей виборів відвідала Олена Халілова.
У музеї представлене все, що стосується виборів. Запрошення на голосування, найстаріше з яких датоване 1917 роком. Програми кандидатів та партій, предмети підкупу виборців та агітація, що має на меті дискредитувати опонента. Загалом більше 200 експонатів. Про це розповів голова Одеської обласної організації, громадської організації «Комітет виборців України» Анатолій Бойко. Часть експонатів – це те экспонаты, которые были собраны нашей организацией за более чем 20-летнюю историю наблюдения нашего за выборами в Одесской области. Часть экспонатов нам подарили, передали коллеги, друзья, знакомые, когда мы объявили о том, что вот мы собираемся действительно реализовать на практике нашу давнюю идею создания такого музея. А часть экспонатов нам передали коллеги из организации «Честно». Це одяг агітаторів, це поліетиленові пакети з політичною символікою, а це одяг із секонд-хенду, який одна з політичних сил роздавала виборцям. Екскурсії музеєм веде його координатор Валерій Болган. Він розповів нам про мету створення закладу. Для нас важливо показати, що не має значення, хто із політиків або хто із партій йде на вибори і які конкретно вони видвигають лозунги. Важливо пам'ятати, що багато ці вещи уже происходили, во-первых, а во-вторых, есть определенные правила выборов, и есть те вещи, которые во время выборов допускать нельзя. Программа во время выборов – это хорошо, а подкуп во время выборов – это крайне плохо. Матеріали для експозиції музею виборів збирала громадська організація «Комітет виборців України» та видання «Ізбірком». Вони представлені у двох залах офісу комітету за адресою місто Одеса, вулиця Садіковська, 25, вхід вільний. Музей виборів працюватиме на постійній основі. Щоб потрапити на екскурсію, потрібно заповнити реєстраційну форму на сторінці у Фейсбуці. Також Валерій Болган розповів, що тут продовжують приймати зразки політичної агітації. Поліетиленові пакети, друковані агітки, ручки тощо із символікою кандидатів та партій. Олена Халілова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!